Ну що ж, Інусі, як я обіцяв, перейдемо до наступної теми. Поговоримо сьогодні на теми, яка ж заробітна плата влаштовує миколаївців, ким вони хочуть працювати. Ми запитали про це самих миколаївців? Так, дійсно, Ольга Храпенко, наша колега, вже це зробила, побігла по місту, позапитувала усіх. І, звичайно ж, Алочка Жадва також долучилася до цього. Працювала вся редакція. Тому подивимося на результат, а після цього сюжету поспілкуємося із нашим гостем, який вже завітав до студії. Людству важко уявити життя без роботи. Нині більша частина робочого класу повертається із відпусток. Дехто наважується змінити робоче місце із заряду причин. Ми вирішили запитати у звичайних миколаївців, чи вистачає їм прожиткового мінімуму та яка професія є найбільш попитною у місті. Прожиткового мінімуму вистачає? Ні, не вистачає. А як думаєте, скільки потрібно? Ну, мінімум 8 тисяч. 8 тисяч для Миколаїва? Так, для людини, для Миколаєва. А на вашу думку, яка професія нині є попитною у Миколаєві? У Миколаєві? Ну, наверное, будівельник. Прожиткового мінімуму вистачає сьогодні? Ні, не вистачає. А який має бути він? Ну, хоча б мінімум 5 тисяч. Для Миколаєва це немає? Ну, я думаю, що хоча б так, тому що навіть от старики, які самі живуть, вони не в стані оплатити навіть комунальне. Лікарства, все остальное, покушать, я смотрю, они вообще только ходят, заглядают. Та куди там вистачає? Вистачає? Конечно. Скільки потрібно для нормального життя сьогодні? Заробітні плати? Заробітні плати не менше 6-7 тисяч. Миколаїв, так? Ну так. Да. Це мінімум таке, мінімум, так. Да. Скільки потрібно для нормального проживання сьогодні? Ну, я думаю, 1000-10 як мінімум. Та яка в Миколаєві нині професія є попитною? Ой, даже не скажу. Все малооплачиваем как бы. Найти вот детям работу сейчас очень тяжело. С институтов, со всех. Биотехнолога. Не вистачає. А як думаєте, яка професія нині в Миколаєві є попитною? Попитною? Юристи, наверное, разні. Бо тільки не вистачає. Робочої не вистачає. Та й нема де працювати навіть все одно. Хоч практично. Так, так, так. От строїтелі, отаке все треба. Наверное, врачей, слісарей, токарей, такі судостроїтельні професії. А як думаєте, який має бути нині прожитковий мінімум, щоб вистачало людям? Ну, хоча б $1000. Для Миколаєва? Для Миколаєва, так. Окрема розмова про прожитковий мінімум для матері-одиначки. Вам вистачає прожиткового? Ні, звісно. А на вашу думку, яка заробітна плата має бути сьогодні, щоб вижити нормально? Ну, знаєте, я вам скажу так. От я мать-одиночка. От я получаю 760 гривень на ребенка і 130 по уходу за ребенком і 520 или что, типа как бы, как мне. Вот, ну, я не знаю, как это такая помощь называется. За питання в садике ми платимо 220 гривень, плюс всякі мильно-рильне, ще 70. Плюс ми заплатили, щоб поступити в садик, добровольний взнос 2000. Як ви думаєте, мені вистачає цих грошей? Вот так от. А скільки воно має бути? Ну, я не знаю, я не можу вам сказати. Ну, я от читала, от на питання у нас не з дитиною, в місяць уходить десь 2,5 тисячі. Це тільки на питання, так. Да. На сайті Shwork.ua попитною є професія менеджера середньої ланки, а найбільшу заробітну плату пропонують інженерам та людям, задіяним у сільському господарстві. Найменшу ж плату пропонують обслуговуючому персоналу та, як не дивно, практичним психологам. Тож, друзі, як обіцяли, у нас є експерт, який прокоментує, я думаю, всю цю ситуацію, адже дійсно на деякі коментарі без посмішки подивитися важко. Отож, нас гостяк Дмитро Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Вітаємо вас. Вітаємо. Дякуємо, що сьогодні разом з нами. Отож, від побаченого, як можна прокоментувати? Бажане і реальне, наскільки воно не співпадає? Я дякую за цікавий сюжет. Хочу зазначити єдине, що служба зайнятості не впливає на розмін заробітної плати, який сьогодні є.
в Миколаївській області. Але хочу сказати, що ми дійсно відслідковуємо, ми тісно працюємо з нашими роботодавцями. І хочу сказати по питанню, що стосується заробітної плати, то з рівня заробітної плати, які вказує роботодавець, який подає нам свої вакансії до центру зайнятості, то рівень від 1450 гривень до 10 тисяч гривень. Рівень, ну, тут уже трохи збігається. Трохи збігається. Рівень різний. І ми відслідковуємо цю тенденцію. І я хочу зазначити, що нещодавно ми проводили такий цікавий захід за нашою ініціативою. Ми зустрічалися з молоддю, з нашим новим студентським мером, який був нещодавно обраний. І ми зібрали молодь і роботодавців. Був президент торгово-промислової палати, були бізнесові представники, були депутати обласної ради. І ми задавали точно таке саме запитання молоді, яка вам потрібна заробітна плата. І чули такі самі відповіді, починаючи від 5 тисяч гривень. І були цікаві такі діалоги, коли сидить поруч роботодавець і каже: вибачайте, я розумію, що вас цікавить такий рівень заробітної плати, але ми повинні бачити, який буде результат вашої роботи. І якщо ми подаємо вакансію до центру зайнятості, і там зазначено 1450 гривень для початку, це не значить, що ми готові чи не готові до діалогу. Якщо приходить до нас молодий фахівець, починає працювати, і ми бачимо, що він дійсно фаховий, він має намір навчатися, він має намір працювати і далі в нашій структурі, чи в бізнесовій, чи в аграрній, ми готові і надалі підвищувати заробітну плату, ми готові навіть рухатися від мінімальної 1400, яка зазначена в вакансії, до навіть максимальної межі, до 10 тисяч гривень. Тому тобто саме все головне, залежить від можливостей. Саме головне в цьому, щоб сторони чули один одного. І ми дійшли навіть до такої пропозиції, як від центру зайнятості. Ми можемо в вересні місяці організувати такі профекскурсії молоді до підприємства, щоб безпосередньо молодь поспілкувалася уже з самими роботодавцями безпосередньо на місці, побачили умови, побачили дійсно можливості роботодавця, і щоб розуміли роботодавець і наш клієнт, який приходить до нас за допомогою в працевлаштуванні один одного. Прозвучала фраза в нашому опитуванні про те, що найпопулярніша професія – біотехнолог. Хотілося б дізнатися насправді, яка популярна професія на Миколаївщині, що обирають люди? Ну, я хочу сказати, що дійсно час змінюється, і якщо раніше, можливо, ви теж відчували і знали, що молодь йшла отримувати диплом заради диплому, то сьогодні вже молоді люди йдуть навчатися. Вони розуміють, для чого вони йдуть. Для того, щоб обрати дійсно ту професію, яка їм потрібна буде по житті. І на сьогодні я хочу зазначити, що такі самі популярні професії є на сьогодні. Це юрист, це програмист, це перекладач, це вихователь. Якщо стосується тих професій, які робітничі, то це кухар, бармен. Тобто робітничі професії сьогодні ми відчуваємо, якщо роботодавець до нас звертається, то в першу чергу вони хочуть у нас бачити фахівців, які дійсно будуть йти на робітничі професії. А як буде, наприклад, із вакансіями в плані сезонності? Чи буває таке, що наплив іде вакансій там влітку, взимку, восени, і з чим, можливо, він спричинений? Дійсно, відчуваються відповідні коливання, тому що у нас, ви знаєте, аграрна область, ми південна область, тому весною, коли розпочинаються весняно-польові роботи, дійсно ми відчуваємо, що у нас зростає рівень вакансій, тому що роботодавці до нас йдуть з проханням, щоб ми знайшли їм фахівців, ті, які будуть допомагати їм під час весняно-польових робіт. І весною у нас доходить кількість вакансій дійсно до 9-9,5 тисяч вакансій. Влітку ця кількість становить десь біля 7 тисяч, 7,5 тисяч, а в осінньо-зимовий період це від 6, 6,5 і до 7 тисяч вакансій. Бажаючих отримати ці вакансії так, дуже дійсно, багато. Дуже багато. Хотілося б запитати ще те, що знаємо, що ви з сервісною службою переходите, скажімо так, да, в розряд сервісної служби і пропонуєте зараз навіть відеорезюме і подібні послуги. Що ще з нового можемо дізнатися ми зараз? Я дякую за цікаве запитання.
Ну, дійсно, ми сьогодні, у нас основне завдання, щоб ми були дійсно якісною сервісною службою для того, щоб клієнти, які користуються нашими послугами, їм було якісно і зручно з нами працювати. Тому ми зараз розуміємо, що тих наших дій, які ми можемо в межах діючого законодавства застосовувати, їх сьогодні недостатньо. Тому ми разом вводимо такі цікаві ініціативи, щоб іти, скажімо так, разом з часом. Для цього ми нещодавно разом і при підтримці народного депутата нашого Тараса Кременя ми ввели на початку року таку цікаву наше нововведення, це програма «Профістарт». Ця програма передбачає, що ми залучаємо сюди молодь, яка в першу чергу їм цікаво перше робоче місце. Вони можуть нам подавати свої резюме, вони розміщаються у нас на офіційній сторінці, ми тісно співпрацюємо з торгово-промисловою палатою, ці відповідні резюме передаємо торгово-промисловій палаті, торгово-промислова палата співпрацює з членами своїми бізнесовими структурами, підприємствами, які працюють на теренах Миколаївської області для того, щоб покращити якість і кількість працевлаштування молоді і тих людей, які звертаються до нас за допомогою. Сьогодні ми вводимо, як ви правильно сказали, такий цікавий сервіс «Відеорезюме». Це для того, знову, щоб підвищити якість працевлаштування, тому що ми розуміємо, що коли роботодавець дивиться глазами і відчуває, чи це його клієнт, а не просто читає, то дійсно він прискорить своє рішення щодо працевлаштування цієї людини, яка зробила відеорезюме, і ми надаємо допомогу в цьому сервісу, тому що людина може записати відеорезюме як в себе вдома і нам його надати для того, щоб ми розмістили на своїх сервісах. Так, якщо немає такої можливості, вона може прийти до нас в службу. Ми якісно надаємо допомогу і технічну, і методичну. Наші фахівці підскажуть, спрямують, і ми зможемо разом записати це цікаве відеорезюме. Ось резюме записали, підготували вже до роботодавця. Які вимоги роботодавців? Що вони вимагають від своїх потенційних працівників? Я вам нічого нового не відкрию, секрету. Ви знаєте, що роботодавцю в першу чергу цікаво, щоб працівник був фаховий, відповідальний, щоб він дуже ставився відповідально до своїх посадових інструкцій і, саме головне, виконував ті завдання, які перед ними ставляться. Як будемо говорити, що сервісна зараз сервісна служба і надаєте допомогу, а от як бути із мобілізованими з зони АТО? Якісь заходи проводяться для того, щоб допомогти їм знайти необхідну роботу, адже вони дійсно після проходження служби мають психологічні якісь так проблеми, проходять реабілітацію, але потім і потребують роботу. Дійсно, нам зараз ми працюємо з новою такою категорією. Це хлопці, які учасники бойових дій, які повертаються з зони АТО. Вони приходять в нашу службу за допомогою. За допомогою не тільки в працевлаштуванні, але й в працевлаштуванні це в першу чергу. Ми їх тестуємо, ми їх навчаємо. Ми надаємо допомогу їм в спілкуванні з роботодавцями. Я хочу сказати, що ми вже надали допомогу і поспілкувалися з 1700 такими хлопцями, які звернулися до нашої служби. Всі без винятку у нас отримали наші послуги, нашу допомогу. Кого ми працевлаштували, кого перенавчали, кому дали просто консультації фахових спеціалістів. Дійсно, ми працюємо з ними дуже плідно. Вони мають право у нас, якщо є бажання, навіть відкрити власну справу, захистити бізнес-план, отримати кошти, тобто матеріальну допомогу від служби зайнятості на відкриття своєї бізнес-справи. Ми зараз дуже плідно працюємо з центром підтримки учасникам АТО, ми працюємо з різними громадськими організаціями. Зараз дуже плідно і цікавий такий у нас проєкт, і я думаю, що він буде єдиний на всю Україну. Ми працюємо з громадською організацією, яку очолює, ви знаєте, мабуть, Ілля Шполянський. І ми запропонували тим людям, нашим учасникам АТО, які у нас вже отримали кошти на відкриття бізнесової справи, вони мають право
від нас піти, прийняти участь в цьому проєкті, який запроваджується зараз за допомогою цієї громадської організації, мають право захистити там знову цей бізнес-проєкт і отримати уже грантове фінансування, грантові кошти для уже розвитку цієї власної справи, яку вони відкрили за допомогою нашої служби. Тому у нас є різні напрацювання, ми можемо надавати різну допомогу. Я хочу зазначити, що ці хлопці, які повертаються з зони АТО, в деяких у них є бажання залишитись і на контрактну службу. Ми в цьому також надаємо допомогу, ми співпрацюємо. Ми також пішли одні з перших по Україні, які співпрацюють не тільки з військоматами обласними, районними, а ми співпрацюємо навіть з кожною без винятку військовою частиною, яка є у нас розміщена на теренах Миколаївської області. Тобто головне це, щоб був попит і щоб зверталися. Отож, друзі, якщо виникають проблеми із працевлаштуванням, звертайтеся, вже зрозумів, просто спектр послуг широкий, від просто написання резюме, що було саме бажання влаштуватися. Єдине, що хотів зазначити, переглядаючи ваш відеосюжет, хотів би звернутися і до наших глядачів. Користуйтесь нашими послугами і звертайтесь до наших сервісів, звертайтесь до наших офіційних джерел, до нашого порталу і до нашої сторінки офіційної, яка розміщена на соціальних мережах. Не користуйтесь іншими другими, які зазначались у вас під час трансляції, сайтами і джерелами. Тобто там є також вакансії, розміщення, вся більше, інформація. Більше, ніж достатньо. Ми на сьогодні ввели також новий сервіс, нову послугу. Ми викладаємо щоденно, у нас іде оновлення, так скажемо, VIP-вакансій, які мають найбільшу заробітну плату, про що сьогодні йшла мова у вашому ефірі. Друзі, заходимо і вже шукаємо. Ну що ж, ми дякуємо вам.